Сьогодні на сесії було підтримано рішення про внесення змін до комплексної програми збереження історичного центру міста Одеси на 19-21 роки. Зміни стосуються приведення до бюджетних, згідно бюджетних призначень цієї програми. Тобто було зроблено скорочення по деяких пунктах. В основному це пункти, по яких замовникам є управління капітального будівництва. А також було проведено певний перерозподіл коштів в рамках самої програми в рамках 2020 року. Тобто ми перерозподілили на ті роботи, які вже було проведено, для того, щоб провести розрахунки із підрядниками. І згідно також настанов фінансового департаменту було проведено скорочення певних обсягів.